Вітаю вас, друзі. Сьогодні точно закриваю сезон 2016. В 2016-му почав, у 2016-му і закінчу. Два місяці, як я копаю. Чого сьогодні закінчую сезон? Тому що сьогодні 31 грудня. Всі ріжуть на салати, я копаю. Не люблю різати на салати, а копати люблю. От, друзі, сьогодні пішов продовжувати пробивати то місце, що вчора. Куди вчора попав, накопався вже капець, сьогодні вже десь годину ходжу, нічого немає. Почав розчаровуватися, але от 68-го року 2 копійки радянські. Ну, як на початок, добре. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, я обов'язково щось знайду. Копав яму, рубав коріння. Українська лопата витримала, але то, що я знайшов, воно було того варто. Крутить подивити? Ну, дивіться. Чи знайшов я? Мідну чеканку. Мідну чеканочку, мені щось зразу, поки я не відмив, мені виглядало, що якісь єгипетські боги. Ну а це, коротше, два козака бухають. Один вже сів, в шароварах таких. А другий пістолета запхав за цей, за пояс. І каже тому, давай пити, каже, я вже не можу. Отака знахідка, прикольна. Є залишки дерева. Ну, коротше, воно не дуже старе, бо, наскільки я бачу, це на шпоновій плиті клеєно. Це таке щось Радянського Союзу, хтось робив, але воно гарне. Воно гарне, я відчищу, реставрую. Це ручна робота, воно однозначно щось коштує. Коротше, воно мені подобається, воно буде у мене. Добре, друзі? Прикол, правда? Не переключайтесь. Так, друзі, можна вже вважати, що на ті дві годинки, що я вийшов покупати, то вже коп вдався, одна монетка є, якась картинка. От оцей раз я вже це точно думаю, бо кілька разів щось схоже знаходив. То ніпель від камери, то ще щось. Все, видно, я маю знайти оцю дудку, куди дують в горн. Щось я думаю, що це от від труби. Знаю, що ви зараз подивитесь і скажете, та ні, то знаєш що, то щось таке банальне. Ну, в будь-якому випадку, воно таке гарненьке, і вряд ли то ніпель. Цього разу це вже не ніпель. Ну, досить таке прикольне. Думаю, що це точно від труби. Ну, але якщо ні, то підкажіть, що це. Добре, друзі, не переключайтесь. Далі, друзі, розкопав невеличку ямку. І от таку каменяка, була камінь, бо дзвонило так, як дурне. Така каменюка, от мій чобіт. Для порівняння, камінюка серйозна. Під каменем була кришка. Ну от, я забрав цю кришку. І що ви думаєте, там було? А ніфіга там не було. Блін, я думав, ну нахера кришку притискати каменем? Блін, я думав, скарб знайшов в новорічний вечір. Йолки-палки. Добре, друзі, не переключайтесь. Так, друзі, викопав кілька ходячок, якийсь гузик непонятний, якусь головочку, вон, мідна головочка. Блін, алюмінієві не так цікаво знаходити, а мідна – прикольно. Однозначно, що то десь було. Ну, на чомусь це прикраса, головка – це прикраса чогось. Добре, друзі, до зв'язку. Довго не було нічого, знову то не так сталося, як гадалось, але нарешті, слава Богу, випала монеточка. Це 5 копійок 61-го року, Влада Рад. Блін, вона так як вчора загублена, все-таки, друзі. Дякую, Юра! Дякую, Юра. Юра такий наголошував, камарад, що Роман, в лісі кращі монетки. А на городі, звісно, Капутин. Добре, друзі, дивіться, яка чудова монеточка. Можете почати збирати радянські монети. Добре, друзі, до зв'язку. Тут знайшов я 5 копійок. Опа, отут випало мені 3 копійки вже 84-го року. 84-го року, так. Також в хорошому стані. Ну, радянські копійки, то не то, про що я прийшов. Ну, дякую Богу і за такий новорічний подарунок. Добре, друзі, не переключайтесь, сидіть на твоєму каналі. Так, друзі, знайшов нарешті і Австрію. Це є пів крейцера 1700, далі не бачу. Але бачу, що тут все проглядається. Підчищу. Добре, друзі,
До зв'язку. Так, друзі, довго не копав, вже прийшов додому і от почистив. Це все-таки мені здається, що це мундштук від горна. Акуратна така робота. Ну, це єдине, що мені спадає на розум, хоча один раз я вже казав на ніпель від камери, від якоїсь газоновської камери, що це теж схоже на якийсь кусочок труби. Ну, підкажіть, друзі, що це таке? От, але, ну, от така штучка. Ну, єдине, що мені спадає, це от горн або труба якась. Підставка ніби, бо дирочку має. Можливо. Я навіть пробував подути. От, але от знайшов таку чеканку, таку картину. Вже я її відмив. От подивіться, це дуже якісна робота. Я вже її так роз, блін, чуть-чуть зачепив лопатою тут. На нозі в нього. Якісна дуже робота. Чеканка знайдена була десь на, в лісі, в такому яру. Приблизно на 10-15 сантиметрах. Точно не, ну, не дуже глибоко, ну і не на поверхні. Тобто вона вже була не просто в гнилому листі, а в землі. І на дорозі, на старій дорозі до корчми. І я підозрюю, дружина підказала, що вона, можливо, була і в корчмі. От якщо хтось розуміється на таких речах, от чи можете ви мені підказати, що воно має? Я, вартість мене не цікавить, вона мені красива, я її дома собі залишу, тим більше мій рід, так як у нас кажуть, по-вуличному, нас називають козаками. Є така легенда, що мій предок прийшов з Січі. То я б собі лишив. Це, напевно, знак долі. І дружина має прізвище дівоче Козак. Тобто ми козацького роду. От. Чи може хтось визначити, хтось може має відповідні знання, в яку епоху взагалі це було зроблено? Ну, дуже така якісна, я розглядаю, дуже гарний пістолет видно. От. Досить така товста бляха. Ага, тут було, я спочатку подумав, що це навіть розчарувалося, що тут от за цим загнутим було кусок деревини. Мені здалося спочатку, що це кусочок плити. Але це було не плита, це були такі листи, такі клеєні, такого грубого шпону. Так як в нашому селищі є виробництво плити, я знаю, яка то ДСП, яка то клеєна шпонова, фанера так звана. Це щось інше, це такі товстіші дощечки склеєні між собою, такі тесені, грубо тесені. Ну коротше, це швидше все, це не сучасна, ну можливо якусь енну кількість років має. Добре, друзі, як завжди запрошую вас підписатись на мій канал і долучитись до групи. Ось тут вона прив'язана до каналу, група в контактах. Вітаю всіх з Новим роком. Вчора закрив сезон, завтра, як Бог дасть, відкрию сезон. Вже сезон 2017, який я буду копати повний сезон, 12 місяців. Ну, можливо, січень і лютий не дозволить. Добре, друзі, напевно, зніму, може завтра, зніму ролик про свої основні знахідки за півтора місяці 2016 року. Порада, хто мріє про металошукач і хоче зайнятися копом, не відкладайте, ця річ цікава і хобі, яке приносить не тільки задоволення, а все-таки якусь матеріальну вигоду. Добре, друзі, хай вам щастить, з Новим роком!